Це просвітницьке таке і краєзнавство, і поезія, і проза, і додаткові матеріали про наш рідний світогляд, український світогляд, на якому ми багато тисяч років тому, кажуть, 40 тисяч років тому, дехто каже і більше, витворились як нація. Це наші древні свята, обряди, звичаї, древні наші імена, яких забороняли, насаджуючи все чуже. У нас була своя писемність і не одна абетка, і про це я теж тут пишу. Тобто багато такого додаткового матеріалу, з якого можна почерпнути все про нас. Наша мова, яка дала початок всім індоєвропейським мовам, знову ж таки, свідчить, що з'явилась вона дуже давно і мала час витворитись такою музичною, такою багатою словесно, такою милозвучною, адже посіла і друге, і третє місце на міжнародних конкурсах мов.